Коли почалася Велика Вітчизняна війна, пані Люба була дев'ятикласницею. Разом з друзями всю ніч напередодні відзначала випускни у Симферополі, де тоді жила. Гуляли довго, перед початком бомбардування якраз пішли відпочити. Хто там мечтав, куди поступить. все. І вдруг тихо-тихо була, Ніч така покійна була. І вдруг ми услышали з сторони Севастополя -то... Ой, Віті, як я то какой то такой гу непонятний. І ми так все прислушались, и как і какахта на серце стало тяжело. Батько пані Любові Георгіївський кавалер Першої світової. Доньку виховував по-чоловічому, навчав бути мужньою та сильною. І хоча дев'ятикласниця Люба відразу на фронт не кинулася, вже ж коли прийшли німці зі своїм порядком, зрозуміла, що має робити. З'явилися об'явлення о явки. Ну, для сборной пункт русских украинцев, ну, в общем, все прочие национальности. Там на, было написано на отправку на работу в Германию. Я не хотела этого. И я решила, что я буду скрываться. Я прямо была яма под домом такая. Картошку ми там хранили, арбузи, і вота я там сиділа. От это. Ну а потом, значить, ми хотіли шукали, як зв'язатися з партизанами. Це вийшло далеко не відразу. Та потім ще школяркою стала справжнім партизаном. Працювала з приймальником просто у очевій ямі біля власного будинку, вибирала повідомлення з інформбюро та готувала інформаційні звіти. А вже після звільнення Криму мала нагоду спробувати себе в якості регулювальниці. І потім, коли вивчилася, а робити це довелося швидко, потрапила до Берліну. Ніяких таких емоцій не было. Я, наприклад, робила то, що надо, що у меня А ви розумієте, что регулировщик это не на углу. Хоча часто говорять, о, мол, гаи. Тримати в голові маршрути та номери техніки, знати кого і куди направляти, аби зберегти життя та домогтися перемоги. А головне нічого і ніколи не боятися. Ніколи не сумнівалася, що ми побідімо. От це перше. Ніколи. -да. Ні при німцях, ні після німців. Я ніколи, ні одного дня, ні одного часу не сумнівалася в тому, що ми побідуємо. Раз. І шлі ми этому просто Шли, как бы трудную роботу делали. Шли і все зараз. Любові Євгенівні 94 роки. Однак каже, посміхаючись, розум ясний, а військові спогади яскраві. Жінка пережила найстрашніше війну і тепер упевнена домогтися бажаного майбутнього справа кожної окремої людини і досягти її можливо. Але в Володимир Позняк, новини Дев'ятого каналу.